Це у нас Рог Т-33 1,5 двигун. На 1,5 це ми перший раз робимо роздаточку. Да? Другий. Ну, перший раз ми робили тільки зовнішню кришку, перепаковували, теж внутрішню. В общем, оцих внутрішніх сальників того разу, каже, механік теж внутрішні міняли. Їх в Україні ніде немає, крім як у нас. Ми от замовляли, чекали місяць, поки вони з Еміратів приїхали. Тому кому потрібні внутрішні сальники, якщо повна роздатка набралася маслом коробочним, або відкрутили пробку і масла нема, тут все сухо, це значить воно в коробку втекло. Потрібно міняти ось ці внутрішні сальники. Вони є тільки в нас на даний момент в Україні.